До прийому туристів залізний порт готовий з перших чисел червня, але через дощі і низьку температуру повітря відпочивальників – одиниці. На пляжі і набережні відкрилися поодинокі торгові ядки, кафе, пункти розваг і атракціонів. Ви самі бачите, що тут робиться. Це кожен день дощ, тому людей дуже небагато. Але я вважаю, що, мабуть, ще тиждень і все буде добре. До відкриття сезону готуються пансіонати і готелі. Перші їх відвідувачі переважно купаються у басейнах з підігрівом, та є люди і у морі. Великого напливу туристів у залізному порту очікують в середині липня. Може, трохи раніше, розказує головний спеціаліст виконавчого комітету Бехтецької сільської ради Володимир Камінський. Червень – час, коли все доробляється і оформлюється. Також цього місяця, каже чоловік, більшість людей приїздять на 2-3 дні. На сьогоднішній день є люди, мало відпочиваючих, дуже мало. В залізному порту, як звичайно, розпочинається літній вже сезон оздоровчий, це вже у липні місяці. Відповідно до погодних умов, це може бути і 10 число, може бути і 15 число. Як би сказати, що в червні ще такого розпочатого сезону ще немає. В основному йде підготовка. Завжди у нас червень по відпочиваючих набагато менше, ніж навіть у вересні. Тиждень на морі разом з чоловіком і онукою Валентина Корнєва. Відпочинком задоволена, незважаючи на дощову погоду. Ми кожен рік тут відпочиваємо. Ми тут щороку відпочиваємо 10 років поспіль. Самі ми з Миколаєва приїжджаємо, онука моя тут виросла. Тут прекрасне море, повітря, краще, ніж на наших миколаївських курортах. Те, що сьогодні дощ, це навіть добре, не згорим на сонці. Друге літо залізний порт через COVID-19 працює з певними обмеженнями. Неповне заселення у готелях, шезлонги на відстані і антисептики в їдальнях і на кожному прилавку. Спеціально для туристів, розказує головний санітарний лікар Херсонської області Юрій Ромаскевич, Херсонщина отримає додаткові 100 тисяч швидких тестів. Також отримали додаткові 2,5 тисяч доз вакцини для персоналу, який буде обслуговувати гостей області. Це додаткові дози, які ми отримали саме під тих людей, які будуть спілкуватися з відпочиваючими. Але якщо Міністерство охорони здоров'я дасть нам таку можливість щепити всіх, ми з задоволенням будемо щепити всіх, навіть по берегу будемо ходити і щепити. Але на сьогоднішній день дорожня карта передбачає поступове щеплення певних категорій. Так, ви це знаєте, да? Одна з цих категорій – тих, хто записався в дію. До сезону 2021 готова і водна акваторія, розказує Володимир Камінський. Зроблені всі обстеження і отримані всі документи. Одночасно залізний порт може прийняти 200 тисяч відпочивальників. Скільки туристів цього року очікується на Херсонщині, нам розповів заступник голови облдержадміністрації Микола Якименко. У 2019 році це було 4,2 мільйона осіб. В 2020, тому що у нас був карантин, ковід, було 3,8 мільйона осіб. У цьому році я впевнений майже, що якщо карантин нас не йде, то буде більше, ніж 3,8 мільйона осіб. Тому що туризм для Херсонщини – це один із основних, після аграрного, це основний наповнювач бюджету. Ольга Ляшенка, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсонщина.